Кінець сезону та початок нової роботи над собою. На озері Наварія завершився останній заплив у цьому році. На байдарках та каное найкращі веслярі Львівщини змагалися поміж собою. До фіналу змагань на Кубок Федерації допливли лише найсильніші. На коротких дистанціях свій статус підтверджують майстри спорту, учасники всеукраїнських та європейських запливів. Закриття сезону, треба крапочку поставити. Так то хлопці, я їх знаю, дав старт, але щось позабувалось, холодно. Так, нормально. То яка ваша крапка в кінці сезону? Це перше місце. Напередодні усі спортсмени вже подолали довгу дистанцію. На спринті гідної підтримки також не бракує. Остання можливість посидіти у човні покаже усім каноїстам та байдарочникам, над чим варто працювати взимку. Адже фізична підготовка – це найважливіше для тих, кому постійно доводиться змагатись із стихією. Мені треба більше швидкості, ніби м'язів. Витривалість є, а м'язів нема. Треба... Як їх напрацювати? Треба більше бігати кроси і штангою робити. На воду зараз не дуже буду виходити. Працюватимуть у залах і дівчата. Їм також потрібні і міцність рук, і правильно відпрацьована техніка. Над витривалістю, над технікою. Все залежить від того, як ти тримаєш ритм, темп, дихання. І ми на довгих кусках це все відпрацьовуємо. Будуть на воді, аж доки озеро повністю не замерзне. Готуватимуться до весняних запливів і більш досвідчені веслярі. Сезон цьогорічний вважаємо вдалим. Тому що наші хлопці, каноїст, особливо Віталій Вергеле, став чемпіоном світу серед студентів. Це досягнення досить високого рангу. Хотілося б, звичайно, що він попав на Олімпійські ігри, але ще є в нього 4-річний цикл підготовки. Думаю, що все буде гаразд. Хороші результати цього року показали ще й Анастасія Горлова та Тарас Барташ. Обидвоє вже є спортсменами основного складу збірної України. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.